Вперше мешканка Тайваню Джі-Джі Ву забралась на верхівку гори, аби наспір сфотографуватися там у бікіні. Дівчині так сподобалося, що впродовж наступних 4 років це стало її основним заняттям. У 2018 році вона провела в горах 127 днів. Фото зі своїх подорожей Джі-Джі постійно викладала в соцмережах. Судячи зі знімків, холоду дівчина не боялася. Та нещодавно прихильників приголомшила сумна новина. Джі-Джі загинула від переохолодження. Дівчина впала з висоти 19 метрів та не могла рухатися. Через негоду рятівники змогли дістатися до неї лише через 28 годин, та було вже запізно. Гори не пробачають легковажності.